В ефірі відкритого прес-центру з вами Анна Грабанчук. Зараз вам розповімо, на які безкоштовні медичні послуги мають право військовослужбовці. Тож сьогодні в наших гостях Наталія Шуліка, начальниця управління Східного міжрегіонального департаменту НЦЗУ, та Лариса Бабич, голова правління громадської організації «Регіональна асоціація пацієнтів». Рада вас бачити. Добрий день. Ну що ж, по-перше, хочемо дізнатися, так офіційно, згідно закону, на які безкоштовні медичні послуги мають право військовослужбовці. Пані Наталія, вам слово. Я хочу спочатку все ж таки опиратися на законодавство, яке у нас є окреме для військовослужбовців і окремий закон для ветеранів. Що стосується військовослужбовців, для них працює закон України про соціальний правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей. Що стосується ветеранів, є закон про статус ветеранів. І згідно закону для військовослужбовців є стаття 11, яка гарантує право військовослужбовців на охорону здоров'я і медичну допомогу. Що стосується права військовослужбовців на медичну допомогу, в першу чергу ми розуміємо, що це заклади спеціальні, шпиталі, які підпорядковуються Міністерству оборони. Але у період воєнного стану ми знаємо, яка ситуація відбувається з лікуванням, з наданням допомоги. І ми знаємо, що шпиталь часто працює як така російськомовою перевалочний пункт, де перерозподіляють військовослужбовця, скеровують на допомогу в інших закладах. Якщо, наприклад, військовослужбовець знаходиться у відпустці, у відрядженні там, і йому потрібна допомога, він може звернутися до будь-якого сімейного лікаря. Незалежно від того, чи є з ним декларація, чи немає з ним декларації, сімейний лікар може надати допомогу і скерувати військовослужбовця далі за призначенням. Що можна отримати у сімейного лікаря? По-перше, можна здати всі аналізи. Аналіз крові, аналіз сечі, швидкі тести на вірусні гепатити, на ВІЛ, на ковід, якщо це там є така потреба. Можна отримати направлення до вузьких спеціалістів, якщо, наприклад, сімейний лікар вважає, що потрібно звернутися там, наприклад, до лора або до, не знаю, там, до хірурга. Сімейний лікар може створити рецепт на доступні ліки. Тут я хочу повернутися до закону про статус ветеранів, тому що є такі нестикування, можна сказати, тобто військовослужбовці та ветерани, вони вважають, що їм відмовляють безпідставно, тому що згідно статті 12 закону про статус ветеранів є така пільга, як безоплатне одержання ліків. І тут треба розуміти, що безоплатне одержання ліків, воно можливо лише в тому випадку, якщо така програма компенсується за рахунок бюджетних коштів там на рівні області, на рівні міста. Що стосується безоплатних ліків на рівні Національної служби здоров'я України, тобто це програма «Доступні ліки», там достатньо розгалужений перелік ліків, які можна отримати безоплатно в аптеках. Але
Наприклад, якщо військовослужбовець захворів, я не знаю, якась вірусна інфекція, і він звертається і хоче отримати безоплатно ліки в аптекі, ну, такого, на жаль, не буде, тому що зараз такі місцеві програми, вони, скоріш за все, не фінансуються або фінансуються в недостатньому обсязі. Тому можна спиратися лише на програму «Доступні ліки», яка цілком безкоштовна або з невеликою доплатою. Це ліки, які стосуються серцево-судинних захворювань, бронхіальної астми, діабету першого та другого ступеню, ліки для нервової системи. Тобто там також розгалужений такий перелік, і можна військовослужбовцям отримувати такі препарати безоплатно. Знову ж таки, якщо є запитання, перша порада, знайдіть будь-якого сімейного лікаря, зверніться до нього, і сімейний лікар вам чітко дуже скаже, які препарати можна отримати безкоштовно зараз, ну, і військовослужбовцям, і ветеранам, і там членам їх сімей. Це національна програма, яка стосується всіх громадян України. Що стосується стоматології. Також дуже питання, яке нагальне воно для військовослужбовців. І знову ж таки, є в законі про статус ветеранів, стаття 12, там є пункт про безоплатне зубопротезування першочергове. Знову повертаємось до місцевих бюджетів. Ця програма, вона цілком спирається на місцеві бюджети. І якщо, наприклад, з бюджету не виділялися кошти на цей напрямок, на жаль, ця послуга, вона недоступна. Що стосується програми Національної служби здоров'я України, у нас є стоматологічний пакет, але він покриває лише ургентну стоматологію. Тобто, що це означає? Можна звернутися до лікарні, яка має стоматологічний пакет, тільки у разі, якщо потрібна ургентна допомога. Наприклад, потрібно видалити зуб. Так, це безоплатно в межах програми медичних гарантій. Я розумію, що це іноді складно якось порівняти так права військовослужбовців за тим та іншим законом, і тим більше військовим, я розумію, що їм зараз взагалі не хочеться там читати якусь нормативну базу, вони хочуть отримувати послуги. Тому, знову ж таки, нагадаю, сімейний лікар – це ваш перший крок до програми медичних гарантій. На рівні сімейного лікаря можна отримати консультації, можна отримати роз'яснення і не обов'язково мати з ним декларацію, щоб сімейний лікар вам надав консультації та допомогу. Дякую вам. А якщо говорити за кошти, які виділяються так на медичні послуги військовослужбовцям або ж ветеранам, чи є якісь у вас цифри? Окремих цифр у мене немає, тому що програма медичних гарантій, яка діє в Україні, вона, як я вже казала, розповсюджується на всіх громадян України. І так, ми розуміємо, що є специфічні пакети, наприклад, пакет реабілітація. Ми розуміємо, що ці пакети, вони більш потрібні зараз саме військовослужбовцям, які там після поранення або після хірургічного втручання. Дуже багато виділяється донорських коштів за рахунок міжнародних програм, є лікування, є протезування. І я хочу сказати, що в цьому році до закону про військовослужбовців додали такий пункт
що військовослужбовці, які поранені, за рішенням військово-лікарської комісії, вони можуть бути відправлені за межі України, згідно рішення цього ВЛК, за межі України на лікування. І це повністю оплачує Україна. Це гарантоване право для таких військовослужбовців. Воно гарантоване державою. І я знаю, що дуже багато клінік є і в Європі, і в Америці, які готові надавати такі послуги для наших поранених. І це потрібно, перше, що я кажу, рішення військово-лікарської комісії, і далі вже підключається Міністерство охорони здоров'я, і працює така програма для відправлення за кордон. Дякую вам за інформацію. Пані Ларисо, розкажіть, будь ласка, власне, з якими питаннями так найчастіше, так, що вам відомо, звертаються наразі військовослужбовці? Ми розуміємо, що це і протезування, і реабілітація, і психотравма, тож вам слово. Вопроса много. Дело в том, что сначала боец поступает в военный госпиталь. Вот такая пошагочка есть. И проходит там врачебную ВЛК, лекарскую комиссию. И если в военном госпитале нет специалистов, которые могут оказать ему помощь и поддержку, то этого бойца направляют в лечебные учреждения города. И вот тут иногда возникает, очень редко, но иногда возникает, допустим, что-то полечили, а что-то забыли. А у бойца есть проблемы. Вот есть такая-то проблема. Нет, мы вас выписываем, идите снова на ВЛК, все. Они обращаются. Мы помогаем решить вообще-то эту проблему. И таких обращений есть немало. Хотя боец, попавший в наш стационар, в городских наших больниц, он проходит комплексное обследование, комплексное лечение. Что это значит? Он проходит всех специалистов. И очень часто вот на этом фоне, что вот человек, допустим, там перелом руки, ноги, там ранение какое-то, все, у него вдруг выявляют какие-то неврологические патологии, выявляют диабет, выявляют проблемы со щитовидкой. Причем это молодые ребята, они перенесли большой стресс вот во время военных действий, это огромный стресс, да, и у них вдруг выявляют диабет либо второго типа чаще, но иногда и даже первого типа диабет. Это инсулинозависимый диабет, что, в общем-то, ну так бывает. Вот. Проблемы со щитовидной железой, это тоже стресс, это как бы вот, и вот этот вот психическая, боевая психическая травма, она будет следовать за бойцом еще долго, вот к сожалению. Поэтому, когда в стационаре пролечили бойца, пролечили военнослужащего, его снова отправляют на ВЛК, военный госпиталь. И дальше военный госпиталь определяет, во-первых, сроки реабилитации и где будет боец проходить реабилитацию. Это в обязательном порядке, если попадает человек после ранения, после лечения. Они могут направить его в другой стационар узкопрофильный, там, значит, тоже он может пройти курс лечения, а потом в какой-то санаторий на реабилитацию, вернувшись обратно. И я вам хочу сказать, большинство бойцов, они рвутся обратно на передовую. Это вот как же меня так долго лечат? Меня там ребята ждут, я хочу обратно. Это вот есть такое, да? Вот. Ну и тут, конечно, должен включиться дальше уже, если его, допустим, комиссовали, если вот он уже вышел в резерв, должен включиться семейный врач. Вот это очень важная составляющая, не все семейные врачи понимают, что такое психологическая боевая травма. К сожалению, не все понимают, что боец подлежит в любом случае лечению в течение года, хотя бы, как минимум, после вот такой вот травмы.
Это так должно быть, потому что когда военнослужащий говорит, да нет, у меня все хорошо, я себя прекрасно чувствую, все, но это нет, потому что оно проявится все равно месяц, два, полгода, год, и вместе с этим вылезет куча психосоматических заболеваний, которые уже лечить потом будет очень сложно. Поэтому я хочу сказать, что в наших больницах города максимально оказывают помощь военнослужащим, максимально. Я сама бываю в больницах, я смотрю, я общаюсь с бойцами. То есть у них нет нареканий, кормят хорошо, лекарства все есть. По гуманитарке получают там очень много препаратов, выделяют препараты. То есть, чтобы пролечить человека в стационаре, там сделано абсолютно все. Это действительно так. И дальше, когда идет реабилитация, реабилитация потом, она должна быть у нас на этом пока, к сожалению, не особо внимание обращают. Но в результате мы можем получить очень большое количество и всплеск заболеваний психосоматических, и просто психических заболеваний, потому что с этим мы сталкиваемся. Сегодня у бойцов очень много, у них даже развивается Паркинсона. Это психическое заболевание на фоне стресса. Вот тот ад, который они там переживают, наши ребята, это действительно ад. И у них начинают трястись руки, трясется голова, вот смотришь, это психиатрия уже. Поэтому тут, конечно, нужно подключать психологов, психотерапевтов. Психологи должны быть медицинские, психотерапевты должны быть медики. Не просто, когда у нас психологи освитяне, да, которые в образовании работают, это не те психологи, они бойцам не помогут, к сожалению. И психиатрическая помощь, она должна сейчас выйти на первый план. І на кілька слів саме про протезування. Ми розуміємо, що наразі захисниці і захисники втрачають кінцівки на війні за Україну. І розуміємо, скільки це може коштувати. Є, наприклад, міф, що особливо обов'язково за кордоном, там будуть найкращі протези. Але є і альтернатива в Україні, і, зокрема, в Дніпрі. Так, звісно, да. У нас ожил, возродился наш протезный завод. Туда пришли большие, достаточно большие иностранные инвестиции и стали изготавливать протезы, которые ничуть не хуже, чем протезы зарубежные, причем изготавливают их в короткие сроки. И они настолько эргономичные, что человек получил этот протез, он уже через день-два может свободно там ходить и двигать руками, ногами. То есть это огромное достижение, и в Днепре это есть, об этом надо говорить. Во-первых, многие не знают. Звонят, что делать и как, и что. Объясняем, туда надо обращаться. Как это делать? Это должны делать семейные врачи. На них ложится эта обязанность. Да, может быть, это лишнее, но это они обязаны это информировать об этом население, информировать, во-первых, родственников бойца, да, и самого бойца. И проводить, опять же таки, психолог, психотерапевт, он должен объяснять бойцу, что не все потеряно. Ты сейчас получишь протез, ты получишь. Как это будет оплачиваться? Это должно оплачивать государство. Может быть, что-то там как-то, я не знаю, этого механизма, пока не знаю, об этом надо говорить дополнительно. Власне, про протезування варто провести окремий ефір. Це наразі дуже важливо для України і для наших захисників. На жаль, наш ефірний час на сьогодні вичерпано. Дуже дякую вам за цінну, дуже цінну інформацію. І нагадую, що в наших гостях сьогодні була Наталія Шуліка, начальниця управління Східного міжрегіонального департаменту НЦЗУ, та Лариса Бабич, голова правління громадської організації «Регіональна асоціація пацієнтів». Говорили про те, на які безкоштовні медичні послуги мають право військовослужбовці –
і яких наразі медичних послуг найбільше потребують. З вами була Анна Гарбанчук. Дякую, що нас дивилися. А наразі перемикаємося на національний марафон «Єдині новини».